Біля мене зараз знаходиться Юлія Волошинська, яка є одним із організаторів події TEDx у місті Львів. І я хотів запитати коротесенько тільки про те, як рух TEDx, по суті, вже набрав потуги у Львові, де вже було проведено кілька заходів такого формату. Власне, що TED формує спільноту людей креативних, які, хапаючи ці цікаві ідеї, проєктують їх у своїй діяльності, і, власне, формується такий пласт людей дії, які не тільки проєктують ідеї, а втілюють їх в життя. Так, на базі платформи TEDx Львів після першої події створився такий клуб мандрівників, які, власне, об'єднуються для того, щоб мандрувати, щоб обмінюватися цікавим про мандри у світі. Також створився клуб «30 днів змін», які щодня роблять щось нове в своєму житті, пробуючи і роблячи його цікавішим. На цей рік в нас заплановано 3 заходи. Один вже відбувся 22 березня в книгарні «Є», проводили захід з ідеями для міста. Власне, ідеї про ідеї, також були представники музею ідей у Львові. Плануємо заходи у травні, присвячені «Людина, спорт, суспільство». До Євро з'їдуться фанати спорту, власне, будемо піднімати таку тематику. В вересні також плануємо захід, присвячений форуму видавців у Львові. Буде така літературна тематика. І основна подія планується в листопаді, тобто багато чого цікавого. Запрошуємо в листопаді до Львова. Дякую, Юля. Сподіваюся, що в Вінниці теж це буде не останній захід, а він триватиме ще кілька таких от циклів. Спасибі.